класичний, такий самий модний, можна сказати, сьогодні інструмент аналітичний, за допомогою якого обґрунтовуються стратегічні рішення, це матриця SWOT. Вона визнається основою ситуаційного аналізу, який полегшує зіставлення зовнішніх загроз та можливостей із внутрішніми слабкостями і силами організації. Слово SWOT є акронімом від чотирьох слів. Бачимо strength – сила, weakness – це слабкість, risk – це у нас загрози. І О – це opportunities. Тобто, як правило, загрози і можливості, вони пов'язані із зовнішнім середовищем, тобто те, що компанія не може контролювати. І сила і слабкість пов'язана з внутрішнім середовищем компанії, те, що вона може контролювати. І от пошук всіх можливих можливостей, загроз, сили компанії, слабкості цих факторів, що розкривають саме ці аспекти, їх оцінка і дозволяє чітко визначити, як компанія, ну, яку стратегічну модель поведінки повинна обрати, щоб досягти найкращих результатів в плані, ну, отримання прибутків. Значить, SWOT-аналіз також є матрицею 2x2. Бачимо, що загалом нам треба систематизувати фактори таким чином, щоб розкрити інформацію про внутрішнє середовище і зовнішнє середовище. Ну і, як правило, SWOT-аналіз включає три етапи. Спочатку треба виявити переліки факторів, що характеризують внутрішнє і зовнішнє середовище суб'єкта господарювання. Тобто заповнити кожну із цих цих квадрантів саме переліками факторів. До речі, загалом вважається, що цих факторів треба, повинно бути не більше 10, тобто відшукують, ну, найбільші сили компанії, найбільші слабкості, найбільші можливості і найбільші загрози. Але коли, якщо їх буде там 11 чи 15, це не проблема. Але, ну, загалом так, все повинно мати свою певну обмеженість, як правило, рекомендується обмежуватися до 10 факторів. От заповнюються ці переліки. Після цього проводиться бальна та вагова оцінка і ранжуються виявлені фактори в межах саме оцінки зовнішнього середовища і в межах оцінки внутрішнього середовища. І от після того, коли вже підготовлені оці є у нас такі результати оцінки зовнішнього і внутрішнього середовища, після цього можна вже побудувати матрицю SWOT та обрати стратегію розвитку підприємства. Треба сказати, що в основу SWOT-аналізу загалом покладено, ну, в першу чергу, це саме, ну, метод такий візуалізації інформації. Далі це саме такий вербальний метод пошуку факторів, тобто мозгового штурму. І обов'язково після того, коли способи мозгового штурму відшукані ці всі основні фактори, які розкривають кожний квадрант матриці, далі реалізується інструмент бальної оцінки і техніка ранжування факторів для того, щоб їх можна було покласти в побудову матриці SWOT. SWOT-аналізу. Ну, знаємо, що сьогодні SWOT-аналіз є таким найважливішим, ну, інструментом саме обґрунтування і стратегічних рішень, і вироблення стратегії будь-якої, яка, ну, а стратегія завжди пов'язана з конкурентною боротьбою, з перемогою конкурентній боротьбі. Значить, що нам дозволяє зробити SWOT-аналіз? Саме от обрати оцю стратегію, ну, якби виживання на ринку у конкурентному середовищі. Значить, і як він працює, цей інструмент? Є така у нас ситуація: підприємство переробної галузі промисловості з виробництва керамічних плиток працює на ринку будівельно-оздоблювальної продукції менше як 5 років.
Колектив підприємства дуже дружний, усі працівники постійно підвищують свою кваліфікацію, проте у фірми немає постійних постачальників основної сировини для виготовлення продукції. Торгова марка підприємства не дуже відома, але основна частина її продукції високої якості. У підприємства велика кількість конкурентів. Необхідно прийняти стратегічне рішення щодо перспектив розвитку діяльності підприємства, застосувавши методику SWOT-аналізу. Для оцінки важливості для підприємства факторів необхідно використати 10-бальну шкалу. Значить, перший момент. Оця вимога 10-бальної шкали – це є вимога розробників. Тобто всі фактори, їх от важливість оцінюється за 10-бальною шкалою. Найменший вплив фактора 0, там, ну, 0 непонятно, ми його і не включаємо в цей перелік. 1 бал, найбільший вплив 10 балів. Далі, як групуються всі ці фактори? Фактори групуються внутрішнє середовище, зовнішнє середовище. Коли мова йде про внутрішнє середовище, групуються всі сильні сторони, всі слабкі сторони. Коли мова йде про зовнішнє середовище, групуються всі можливості і всі загрози. Значить, загалом розробниками даної методики рекомендується в кожний перелік включати до 10 позицій, не більше, щоб не було таке розсіювання дослідження. І відповідно розташовувати оці всі фактори, які формують окремий квадрант, саме по ступеню важливості. Тобто на першому місці повинна бути найсильніша сторона або найслабкіша сторона, найбільша можливість і найбільша загроза. І так по убуванню. Значить, ну і треба сказати, що чомусь у нас в нашій фаховій літературі чомусь SWOT-аналіз на рівні оцього переліку і закінчується, а потім якісь ідуть такі семантичні догадування, що з чим краще зіставити. Але цей інструмент працює, він базується на бальній оцінці. Для цього спочатку визначається бальна оцінка факторів внутрішнього середовища і зовнішнього середовища. Значить, для бальної оцінки факторів внутрішнього середовища нам потрібна інформація про ті фактори, які ми переписуємо із оцього переліку, от сильні наші сторони. Ми їм виставляємо бали. Значить, бали ми виставляємо у порівнянні з середньогалузевими. Тобто, наприклад, компанія за 10-бальною шкалою свою сильну сторону в плані високої якості продукції вона може оцінити на 8 балів, тобто тому що вони знають, що вони дійсно висока у порівнянні з конкурентами, тобто вони ж знають, ми всі знаємо своїх конкурентів завжди, оцінюють, виставляють отак от бали у порівнянні з середньогалузевими показниками загалом. Вагомість теж визначається експертним шляхом, тобто сила кожної сильної сторони це визначають експерти компанії. І основна задача, от пам'ятаємо, да, що якщо є перелік, сума завжди буде якби одиничка тих позицій, які включені у вагомість, сума завжди буде їх дорівнювати одиничку. Значить, коли ми підготували інформацію, де визначаємо цінність кожного фактору в сильних сторонах, шляхом множення 8 на 0,7 – 5,6, 7 на 0,2 – 1,4, 10 на 0,1 – 1. Разом склали і отримали таку якби зважену оцінку сильних сторін з урахуванням і вагомості кожного фактору, і його сили. Ну, тому що бал – це є сила. Значить, за аналогією прораховуємо слабкі сторони, теж виставляємо їм бали, визначаємо їх вагомість, визначаємо їх цінність, от перемножили, да? Складаємо. І на цьому етапі ми вже можемо побачити, що переважає у даній компанії – сильні сторони чи слабкі сторони. Ну, на даному етапі у цій компанії ми бачимо, що сильні сторони перевищують його слабкі сторони. Уже маємо перший такий проміжний висновок. Далі, тепер здійснюється бальна оцінка факторів зовнішнього середовища. Значить, для зовнішнього середовища є своя специфіка. Значить, тут, якщо ми при внутрішньому середовищі ми беремо вагомість конкретного фактору, то тут ми беремо ймовірність, чи реалізується ця можливість, чи не реалізується, і загроза відповідно. І от коли ми оцінюємо можливості
І загрози, тут ймовірність їх реалізації, завжди треба передбачати, що якщо можливість не буде використана, вона може перетворитися на загрозу. І навпаки, якщо загроза нівельована, то вона завжди може, ну, якби перетворитися на можливість. І тому при оцінці, бальній оцінці от і можливостей, і загроз завжди йде така якби парна комбінація, що під кожну можливість завжди прописується загроза, вона якби несе собі протилежне значення, і під кожну загрозу прописується кожна якби можливість. Як ми їх оцінюємо? Бали виставляємо точно так же у порівнянні з конкурентним середовищем, ймовірність на рівні такому, знову ж таки, експертному, що, от, наприклад, ми впевнені, що ми зможемо розширити асортимент на 90%, ставимо 0,9. І, відповідно, якщо ми цього не зробимо, існує загроза на рівні 10%, тобто одиниця мінус 0,9, що цю якби, можливість використають конкуренти. От, і, відповідно, ми сюди показуємо. Ну і так далі. Тобто ймовірності ми проставили. Множимо 9 на 0,9, 8,1, тут теж помножили, визначили, дали, якби визначили цінність оцих наших можливостей з урахуванням ймовірності їх настання. І, відповідно, блок парний заповнюємо яким чином? Бали теж саме переносяться, бачимо, 9, 6, 7, тут теж 9, 6, 7, бали переносяться, але ймовірність визначається як одиниця мінус 0,9, тут мінус 0,5, мінус 0,6. Коли ми це прописали, перемножили, указали. То же саме по загрозам. Спочатку даємо бальну оцінку загрозам, ймовірність їх настання, перемножили, отримали оце таке якби зважене значення у цих загроз. Але беремо парну, якби таку протилежну пару, що якщо ці загрози будуть нівельовані, вони перетворяться на можливості. Значить, бали оці якби переносяться однакові. Ймовірність, що перетвориться, визначаємо знову ж таки 1 мінус 0,7,03, 1 мінус 0,7,03 і так далі. Перемножаємо все це. І тепер визначаємо повністю разом оцю таку зважену оцінку наших можливостей і зважені наші загрози. Отак складаємо зверху вниз. Вийшло тут 28, тут 21,2. Ще буквально 2 хвилинки, і ми закінчуємо. Значить, і от на цьому етапі ми вже бачимо, що у даної компанії загроз більше, ніж можливостей. Тож взяли собі якби ну, на замітку. Коли ми підготували всю цю інформацію по цим от, якби, балам, і зваженим, і з урахуванням ймовірності, от на цьому етапі ми далі переходимо на матрицю SWOT. Вона, саме її логіка полягає знайти отой перетин зовнішнього і внутрішнього середовища, щоб обрати найкращу стратегію, ну, на яку вкажуть наші, скажімо так, оці бальні оцінки. І що ми бачимо? От, прописуємо всі можливості наші сюди, всі загрози, проставляємо оті бали, які ми зважили і оцінили от, по всім загрозам. Також ми прописуємо сильні сторони наші і проставляємо отой зважений ну, бальну оцінку. І тепер ми заповнюємо оці поля матриці SWOT, під, ну, під, яка ну, виникає на перетині кожної із ну, позицій. Да? І сила там можливості, сила загрози, слабкість можливості, слабкість загрози. Яким чином заповнюємо? Перемножуємо, наприклад, 5,6, помножили на 8,1, вийшло 45,36. Далі, наприклад, 1,4, помножили на 8,1, вийшло 11,34. І отак от все-все, що можна, перемножили. Значить, для чого це нам потрібно? По-перше, для того, щоб побачити, де буде більша сума оцих балів по кожному полю, відповідно, туди треба концентрувати увагу. Воно й буде лежати в основі тієї стратегії, на яку ну, повинна опиратися компанія. Але в межах іще от кожного поля завжди можна побачити, де сама більша кількість оцих зважених балів, тому що саме оця кількість і покаже на саму таку оптимальну стратегію розвитку ну, діяльності підприємства. Ну, якщо так, ну, навскідку, ну, от я отак бачу, тут 45-36. Коли ми все прорахували, ну, візуально, вроді, на цьому блочці це сама більша цифра. Вона нам одразу показує,
що це нам треба використати таку сильну сторону для того, щоб саме реалізувати оцю можливість. Ну, далі, понятно, там методом мозгового штурму, там колективного блокноту, якихось експертних уже, ну, знову ж таки, узагальнень, пропонуються певні заходи, що вже можна зробити, щоб саме піти у цьому напрямку. Значить, ну і от аналітична довідка, от ще раз от проговорюємо, да, що на основі оцього сумарного значення по кожному із полей одразу можна побачити, в якому, ну, напрямку, яку стратегію компанії обрати. Загалом є 4 види стратегій, які одразу, ну, вказують, куди рухатися. І це можна побачити на основі зіставлення оцих сум по кожному із полей. От ми тут побачили, да, в даній задачці нам воно вказало на максі-максі, порівнюючи оці всі бальні зважені оцінки. Максі-максі – це використання сильних сторін для реалізації можливостей. Ну і відповідно дається, ну, певний аналітичний висновок, що компанія повинна здійснювати, ну, свій розвиток в напрямку використання сильних сторін для реалізації потенційних можливостей. Але по тим оцим цифрам великим, які ми побачили, тут ще й можна деталізувати, як це, ну, робити. Значить, і по